Усім привіт! Мене звати Наталія, і сьогодні ми продовжуємо наше тренування зі стрейчингу. Будемо працювати над поздовжнім шпагатом. Пам'ятайте, все виконуємо в міру своїх можливостей, не намагайтеся відразу досягнути максимального результату. Розпочнемо з невеликої розминки. Стопи на ширині тазу, м'які коліна, таз максимально вперед, напружили м'язи живота, сідниці, плечі вниз, спина рівна, маківкою витягуємося вгору, потягнулись вгору вдих, видих, ще вгору вдих, видих, ще вгору вдих, видих, і ще один раз вдих, видих. Плавно опускаємося вниз, прогинаємося в спині вдих, і на видосі піднімаємося з круглою спиною. Знову вниз вдих, і з круглою спиною видих. Ще продовжуємо вдих, і з круглою спиною видих. І ще один раз. Розкрутилися. Грудна клітка вперед. Округлили спину назад. Ще вперед. Назад. І ще два рази вперед. Назад. І ще один. Округлили спину за руками вперед. Голова вниз, розтягуємо м'язи спини. Плавно витягуємося вгору. Розкрутились. Вгору вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Нахиляємося вправо. Вирівнялись. Вліво. Розтягуємо м'язи шиї. І ще по одному вправо, вирівнялись, вліво, і повертаємо голову в сторону, вліво, ще, вправо, вліво, ще по два, вправо, вліво, і по одному. Опускаємо голову вправо, за лівою рукою витягуємося вниз, розтягуємо м'язи плеча та шиї. Розкрутились. І вліво, за рукою потягнулися вниз. Ще раз, вправо, за рукою витягуємося вниз. Вирівнялись. І вліво. Вирівнялись. Плечі вгору. І потягнулися вниз. Ще вгору. Вниз. Ще два. Вгору. Вниз. Витягуємося сильно за руками. І ще раз вгору. Вниз, півколом, вперед, розминаємо наші плечі, ще вперед, вперед, і так само назад, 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 і ще один раз перейдемо до випадів, в сторону випад. І вправо. Стопи паралельно. Стараємося, щоб коліно не виходило за стопу. І ще по одному. Один. Один. Тепер два. І наліву. Один. Один. Два. Невелика пружинка. За допомогою динамічної розтяжки розминаємо наші м'язи. Один. Один. Два. Переходимо на праву ногу, залишились пружини. Спина рівна, корпус вперед. Пружинимо вниз, вниз. І продовжуємо за руками до підлоги. Стопи паралельно. Спину не округлюємо, спина рівна. Тримаємо. Потягнулись за рукою.
Розвертаємося до правої ноги. Випад. Прямий кут в колінному суглобі. П'ятка лівої ноги дивиться вгору. Пружинимо вниз. Вниз. Спина рівна. Таз опускаємо якомога нижче. 4. 3. 2. Тримаємо. Підтягнули ногу максимально до себе. Права стопа на себе, спина рівна, куприк догори, лопатки зведені до хребта. Тримаємо. І пружинимо вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і тримаємо. Відчуваємо задню поверхню правого стегна, підколінні зв'язки. Гомілку. Повертаємося до двох ніг і плавно розкручуємося до гори. Те саме повторимо вліво. Випади, стопи паралельно. Вниз, вниз. Корпус нерухомий. Переходимо з ноги на ногу. Ще 4, 3, 2, 1. Пружинимо. 1, 1. І на лівій нозі 2. Знову 1. Один, два, ще два повтори. З кожним разом стараємося опускатись все нижче. Два, і ще раз. Один, один, два. Переходимо на ліву ногу і пружинимо вниз. Стопи паралельно, спина рівна. Чотири, три, два. І за руками вниз до підлоги. Не округлюємо спину. 4, 3, 2, тримаємо, потягнулись в сторону і повертаємося до лівої ноги. Прямий кут в коліні, п'ятка правої стопи дивиться вгору, таз максимально вниз, пружинимо, вниз, вниз, не округлюємо спину, 4, 3, 2, тримаємо. Праву стопу підтягуємо до лівої ноги, ліва стопа на себе, куприк догори, спина рівна, лопатки зведені до хребта і пружинимо вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, два. Тримаємо. Повертаємося до двох ніг. І розкрутилися. Стопи ширше. Розвертаємо назовні. Куприк вниз. М'язи живота напружені. Спина рівна. Руки на стегнах. Плавно опускаємося вниз. Пліє вниз. Коліна максимально в сторону. І з видохом вгору. Ще вниз. І вгору. Ще два. Видих. І ще один. Залишилось. Напружили прес. Тримаємо. Пружинимо вниз. Вниз. Стараємося не завалюватись на коліна вперед. Вага на зовнішню частину стопи. Пружинимо. Ще. Вниз. Вниз. Спина рівна. Залишилось 4, 3, 2 і тримаємо. На півпальці. І опустились. Вгору. Опустились. І ще. Опустились. І ще раз. Сидимо нижче, пружинимо вниз. Вниз, спини рівні, тримаємося, не здаємося, ще трошки. 4, 3, 2, тримаємо руки на коліна і опустилися вниз. Потягнулись вправо, вліво. І ще раз вправо,
і вліво. Опускаємо руки на підлогу, коліна в сторону, тримаємо. Розвертаємо стопи вперед, таз вниз, тримаємо. Вирівнюємо руки вперед, спина рівна, не округлюємо. Стараємося низ живота покласти на стегно. Вирівнюємо ноги. Вага більше на передню частину стопи. Не прогинаємося. Куприк догори, спина рівна, руки витягуємо вперед. Якщо такий варіант для вас заскладний, можна поставити руки трохи вище коліна, спина рівна, розтягуємо задню поверхню стегна. Хто може, продовжуємо з руками вперед. Присідаємо вниз, низ живота кладемо на стегно. Спина рівна, за руками витягуємося вперед. Тримаємо. І плавно витягнулись вгору. Якщо заскладно, пам'ятайте, забираєте руки на коліна. І останній раз присіли. Витягуємося вперед, дихання не затримуємо. Витягуємося вгору, ваги більше на передню частину стопи. Ставимо руки на коліна. Тримаємо. Переходимо до правої ноги. Спина рівна, не округлюємо. Лопатки зведені до хребта. Тримаємо. Стопу трішки можемо розвернути назовні. І невелика пружина. 8, 7, без ривків. Низ живота на стегно. Спину не округлюємо. 4, 3, 2, тримаємо. Спина рівна. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня правого стегна. Припідняли корпус вище, паралельно до підлоги. Вирівнюємо руки, тримаємо. Тримаємо 4. 3, спина рівна. 2. Опускаємося знову нижче. Розслабили м'язи. Повертаємось до двох ніг. Обняли себе з зовнішньої сторони стопи. Притягнули вниз. Низ живота кладемо на стегна. Стараємося не округлювати спину. Зберігаємо природній прогин впопереку. Куприк направляємо догори. За маківкою витягуємося вперед. Старайтесь не завалюватись на п'ятки назад. Навпаки. Більша вага тіла переноситься на передню частину стопи. Розслабили м'язи, тримаємо. І повертаємося до лівої ноги. Спина рівна. Стараємося не округлювати її. Тримаємо. Пружинимо вниз, вниз, без ривків, низ живота, на стегно. 4, 3, 2, тримаємо. Не прогинаємося попереку, не округлюємо спину. Піднімаємо руки трохи вище до рівня коліна. Вирівнюємо вперед. Тримаємо 4. 3. 2. 1. Знову повернулись в попереднє положення. Спини рівні.
Якщо заскладно, можемо піднімати руки вище. І відповідно спину так само. Тримаємо. Повертаємо корпус знову до двох ніг. Вагу переносимо на передню частину стопи. Руки з зовнішньої сторони. В спині не прогинаємося. Розслабили, тримаємо. Взяли за лікті себе, повисли вниз, розслабилися. З невеликою амплітудою вниз, без ривків вниз. 4, 3, 2, тримаємо. Руки знову в попереднє положення. Присідаємо. Руки вперед, вага більша на всю стопу. Навіть чуть-чуть зміщуємося назад. Спина рівна. Витягуємося вгору. Вдих. На видосі по діагоналі опускаємося вниз. Стараємося спину не округлювати. Тримаємо 4, 3, 2. Присіли, округлили спину і повільно розкрутились догори. Плавно вниз. І вгору. І ще раз вниз, вдих. І на видосі вгору. Повертаємося боком до коврика. За руками вгору, вдих. Розслабились, видих. Ще раз вдих. Видих. І останній вдих, видих. Повільно скручуємося вниз, голова, плечі. І повільно, хребет за хребцем, опускаємося вниз. Поставили руки на підлогу і йдемо в положення гірки. Опускаємо голову вниз. Стараємося п'ятки дотягнути до підлоги. Якщо заскладно, можете не дотягувати їх до кінця, або злегка призігнати коліна. Куприк стараємося направляти вгору і прогинаємося максимально вниз. Тримаємо. Згинаємо ліву ногу. Праву дотягуємо до підлоги. Опустили і поміняли. І ще раз. Опустили праву напівпалець. І ще по два рази. Не округлюємо спину, зберігаємо попереднє положення. І ще раз. І ще по одному. Інша нога. Знову положення гірки. Руками пішли назад до стоп. Присіли, округлили спину і повільно розкрутились догори. Трошки відпочинемо. За руками вгору вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Пробуємо трохи ускладнити. Стопи разом. Повільно, хребет за хребцем, скручуємося вниз. Ставимо руки на підлогу, йдемо вперед. Стараємося п'ятки не відривати. Знову положення гірка, тільки стопи разом. Якщо вам заскладно, ви можете повернутися до попереднього варіанту, він трохи простіший. Стопи разом, голова вниз,
лопатки зведені до хребта. Тримаємо. Згинаємо праву ногу. Ліву дотягуємо до підлоги. Поміняли. Опускаємо. І ще раз. Права. Опускаємо. Ліва. Стараємося згинати тільки ногу. При цьому не переносити корпус вперед. Корпус залишається нерухомим. Опускаємо. Ще по два. Права. Поставили. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегна. Поставили. Дві стопи. І ще по одному. Опускаємо. І ще раз. Дві стопи. Стоїмо. Плавно піднімаємося до гори на півпальці. Дві стопи разом. І плавно дотягуємося до підлоги. Сильно розтягується в нас задня поверхня стегна, підколінні зв'язки, м'язи гомілки. І ще раз вгору вдих. І на видосі дотягнулись вниз. Ще ми добре відчуваємо м'язи спини. Витягуємося за маківкою вперед. І ще два рази вгору вдих. І на видосі опускаємося вниз. І ще раз вдих. І на видосі потягнув. Тримаємо 8. 7. Не здаємося, ще небагато. 6. 5, ще 4, 3, 2, 1. Пішли руками назад до стоп. Спина рівна. Якщо ви не дістаєте до підлоги, нічого страшного. Переставляємо руки на рівень коліна. Спина рівна, куприк догори. Тримаємо. Поставили руки, хто може, справа від себе. Якщо не можемо, просто переставляємо діагональ від коліна. Зліва. Перед стопами. Стопи ширше. Переставляємо руки на коліна, за маківкою витягуємося вгору. Присідаємо, низ живота кладемо на стегна, руки вперед, витягуємося. За маківкою руками вперед. Тримаємо 4, 3, 2 і витягуємося вперед, паралельно до підлоги. І ще раз вниз. Тримаємо 4, 3, 2 і витягуємося вперед. І останній повтор. Низ живота на стегна. Тримаємо 4, 3, 2, витягнулись вперед. Опускаємося плавно вниз, присіли, округлили спину і повільно розкрутились догори. Вертаємося вгору вдих, видих, ще раз вгору вдих, видих, вдих, видих. Присідаємо вниз, спрогинаємося в спині і округлюємо спину, ще вниз. Знімаємо напруження зі спини. Ще раз вниз.
вирівнявся. Плечі назад. Назад. Притягнули праву руку до себе. Потягнули м'язи плеча. Назад. Опустили за зап'ястя і в сторону. Те саме вліво. Назад. Опустили за зап'ястя і потягнули. Повторимо ще раз. Права рука до себе, плече вниз. Потягнулись назад, розтягуємо тріцепс, в спині не прогинаємося. Опустили руку за зап'ястя, м'язи плеча та шиї. І ліва до себе. Назад. Опустили руку за зап'ястя і потягнулися. Вгору вдих. Потягнулися за руками. На видосі округлили спину. Витягуємося вперед, розтягуємо м'язи спини. І витягнулись знову вгору. Ще раз вдих на видосі. Потягнулись вперед. І плавно розкрутились. І ще раз вдих на видосі. Потягнулись. Розкрутились догори. Видих. За руками вгору вдих. Видих. Ще раз вдих, видих. На сьогодні все. Молодці, гарно попрацювали. Всім гарного дня. Собі оплески.